Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 28 лютого. Сьогодні у випуску. Ремонт доріг, підтримка виробництва, підвищення зарплат. Про плани уряду дізнавалися наші журналісти. Вибух у супермаркеті. До приміщення магазину у Сумах кинули коктейль Молотова та дві гранати. Справжній циклон у Сумах. Коли календарну весну змінить справжня? Роком модернізації та розвитку країни має стати 2018-й. Про це на зустрічі з представниками регіональних ЗМІ заявив прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Серед пріоритетів уряду він окреслив тисячі кілометрів оновлених доріг, підтримку виробництва та середню зарплату у державі не менше 10 тисяч гривень. Зустрічатися частіше і говорити про важливість цього почав спілкування з регіональними журналістами український прем'єр. Озброївшись лазерною вказівкою, очільник уряду звітує за попередній рік. Підкреслює, результат є у всіх сферах. Врешті нам вдалося, як би не було складно, втримати економічне зростання більше 2%. Нам вдалося, завдяки підтримку українського парламенту і спільно з парламентом, ухвалити ряд важливих рішень, які відкривають абсолютно нові можливості для України і будуть робити ці сфери більш стійкими і більш якісними для життя українців. Говорить, Україна почала експортувати більше продукції. На 19% зросла заробітна плата. Зміна пенсійної системи дозволила підняти пенсію в середньому на 500 гривень. Прем'єр обіцяє, 1 січня 2019 року процес остаточно завершать і підвищать пенсію тим, хто отримував маленьку зарплату, проте має великий трудовий стаж. Серед здобутків – більше 2000 кілометрів відремонтованих доріг, що є рекордним показником за останні 5 років. У 2017 році те, що ми розблокували роботу «Укравтодора», замінили керівництво, почали проєктувати, почали робити зміни, запустили цей процес. Його, якщо не зупинити, за 3-5 років українські дороги будуть в дуже-дуже гарному стані. На фінансування дорожньої галузі у 2018-му витратять близько 50 мільярдів, що дозволить відремонтувати 4-5 тисяч кілометрів дорожнього покриття. Та найголовнішим пріоритетом цього року, запевняє прем'єр, стане економічне зростання. Для цього уряд готує і впроваджує рішення щодо просування власного виробництва та надання пріоритету власному продукту. Вже зараз компенсують 25% вартості української сільгосптехніки та впроваджують програму підтримки фермерів. 2018 рік – це буде роком і оновлення, і розвитку. Ми будемо продовжувати модернізацію країни. Ми побудували ряд важливих програм підтримки економіки, зокрема, в аграрному секторі. Ми будемо інвестувати в розвиток освіти в цьому році. І, відповідно, ми починаємо з вами одну з самих важких і надто важливих реформ в країні – зміни системи охорони здоров'я. Децентралізація дала містам і громадам багато можливостей і чимало коштів, які, певен прем'єр, не всі використовують з розумом. Замість того, аби модернізувати господарство, підвищувати енергоефективність і підтримувати малий і середній бізнес, на місцях вкладають гроші у передвиборчі проекти. Я хочу сказати, що я розкладу будь-кого на молекули, тому що я розумію внутрішні процеси, я розумію, як формуються місцеві бюджети, я розумію пріоритизацію місцевих бюджетів. Я розумію ефективність використання місцевих бюджетів. Я все це розумію, бо я не один день віддав своїй професійній кар'єрі, щоб розібратися в деталях, що і де відбувається. Середня заробітна плата в Україні має дорівнювати 10 тисячам гривень. Цей показник формується за рахунок зростання економіки та виводу її з тіні, вважає Володимир Гройсман. В цьому році ми підвищили мінімальну заробітну плату з 1 січня на 523 гривень. Пам'ятаєте, який підвищили на 20 гривень, на 30 гривень? Ми підвищили на 520 гривень вже з 1 січня 2018 року. Будемо йти далі. Я вважаю, що середня заробітна плата в країні при цих умовах має дорівнювати не менше 10 тисяч гривень. Я думаю, що в цьому році такого показника ми зможемо досягти. Прем'єр дійсно збирається йти далі, озвучує свої рішення про участь у виборах. Питання було, чи я буду брати участь у наступних виборах. Буду брати участь, я планую це зробити. Я планую брати участь у наступних парламентських виборах. Питання кожен має задати собі політик, навіщо він це робить. Я буду брати участь для того, щоб боротись за проведення конкретних необхідних рішень.
До цього прем'єр вважає за необхідне якомога швидше вирішити питання нової виборчої системи з відкритими партійними списками. Це підвищить відповідальність як особисту, так і партійну. Не менш важливим для майбутнього країни вважає прийняття Верховною Радою закону про створення в Україні антикорупційного суду. Це одна з головних умов продовження співпраці з Міжнародним валютним фондом і позитивний сигнал для інвесторів. Ольга Галицька, Сергій Метенко, АТВ. Медична реформа у Сумах. Депутати міськради проголосували за створення двох центрів первинної медико-санітарної допомоги. І при цьому звернулися до уряду стосовно недосконалості реформи. Дискусії мало викликати питання прапору українських націоналістів у Сумах. Але ініціатори зняли його на доопрацювання. Сесія традиційно розпочинається із затримки. Депутати чекають на мера, який, з'ясовується, згодом захворів. Починають із запитів. Тендер на 400 тисяч гривень, який був оголошений міською владою на відлов та стерилізацію безпритульних собак, вважає незаконним депутат Оксана Малюк. Переконана, це незаконне виведення бюджетних коштів стороннім організаціям в той час, коли у Сумах є комунальна установа, яка повинна опікуватися тваринами. Є питання і до гуманності. Якщо повернення окремих тварин у місця їх перебування неможливе у зв'язку з небезпекою, яку вони становлять для людини, про це має бути складений акт у відповідності до чинного законодавства України, тобто таких собак просто вб'ють. Представники громади категорично вимагають негайно скасувати вищезазначений тендер, як такий, що порушує правила утримання тварин у місті Суми. Депутати запит підтримують, як і пропозицію фракції «Опозиційний блок» стосовно розроблення міської програми, яка б вирішила проблему із нерегульованими пішохідними переходами. Тим часом у залі збираються учасники АТО. Бійці переконують, земельні ділянки на Казацькому проспекті та вулиці Садовій, які мали б отримати військові та члени їх родин, чомусь віддаються іншим людям. Ми прийшли для вас, з тим проханням, щоб ви нас захистили, елементарно просто направо. Ми захищали вас, тепер захистіть нас, захистіть правопорядок в цій країні. І давайте якусь корупцію хоч трошечки придушимо, тому що я розумію, що її задушити нереально. Ну, давайте хоч трошечки наступимо їй на горло. Депутат від «Батьківщини» Євгеній Скоробагацький вносить проект рішення. Пояснює, Спірною є одна із земельних ділянок, зарезервованих для спілки ветеранів АТО. Вдруг совершенно случайно недавно узнали о том, что один из участков был передан не спілки ветеранів АТО, а чоловіку, який к этому отношения не имел, хотя и прошел координационную раду. Вопрос касается одного из участков, одного только, казалось бы, участка, это участка по Бережному. Спілка, хотя и надавала все, дала все документы, все разъяснения по этому поводу и попросила вирішити це питання отдельным рішенням, проектом рішенням Сумської міської ради. Депутати голосують за надання дозволу на розробку проекту землеустрою атовцям. Дискусію викликає реформа галузі охорони здоров'я. У Сумах хочуть створити два центри первинної медико-санітарної допомоги. З 1 липня 2018 року змінюється модель фінансування для функціонування первинної ланки. Відповідно до цього ми зобов'язані створити у формі комунальних некомерційних підприємств центри первинної медико-санітарної допомоги, які будуть надавати виключно послуги первинної ланки медицини. Згідно рішення, за яке ви зараз будете голосувати, два центри. Хоча є рекомендація Міністерства охорони здоров'я такі центри створювати на кожні 30 тисяч населення. Створення двох центрів приведе до соціальної напруги. Мають бути створені 4 центри, як це планувалося раніше, на базі існуючих лікарняних закладів. Застереження депутата облради міські обранці не враховують, голосують за. Але при цьому вирішують звернутися до уряду через неврегульованість певних положень медичної реформи. Я зовсім не згоден з тими словами, які в цьому зверненні на початку. Ми, депутати Сумської міської ради, вітаємо початок змін. Ну ми взагалі їх не вітаємо. От ми конкретно їх не вітаємо. Галузь. І всі депутати зараз, так, ми заручники, тому що якщо не впроваджиться ця реформа, то наші медичні працівники 1 липня не отримають заробітну плату. І ми голосуємо зараз за всі ці зміни, але ми пропонуємо вітання і все інше виключити. Мені не зрозуміло. Ну, я, наприклад, зміни в нашій країні щодо реформи вітаю і готов про це проголосувати.
Депутати голосують за вітання медичної реформи і разом з тим просять урядовців її виправити. Далі затверджують зміни до бюджету і розглядають низку питань, більшість яких стосуються комунальної власності, подовження договорів оренди та надання дозволів на розроблення проєктів землеустрою. В якому стані нині КП «Центр догляду за тваринами» пропонує вивчити фракція БПП «Солідарність». Там переконані, що ситуація на підприємстві зайшла у глухий кут і потребує втручання тимчасової депутатської комісії. Хотілося б знати і отримати інформацію, що саме відбувалося за 17-й рік, скільки було витрачено коштів, щоб уже новий керівник, який буде призначений, він розумів, що залишилося від попередника, щоб потім він не казав, що не виконувалося те, тому що там був попередній керівник. Депутати ініціативу підтримують і на комунальне підприємство чекає перевірка. Скандальним обіцяв бути розгляд проєктів рішень щодо використання і розміщення прапору ОУН на території міста Суми. Але ініціатори фракції ВО «Свобода» та «За Україну» зняли їх на доопрацювання. Дмитро Сімененко, Максим Ткачов, АТВ. Вибух у супермаркеті. Близько 4-ї ранку двоє молодиків кинули у приміщення магазину по вулиці Героїв Крут коктейль Молотова та дві гранати РГД-5, повідомляє прокуратура. Подробиці далі. Вибух у супермаркеті по вулиці Героїв Крут 60/4 стався о 4-й ранку. Зловмисники розбили вікно та кинули всередину вибухівку. Поблизу приміщення правоохоронці знайшли чеку від гранати. Разом із працівниками магазину війшли всередину, побачили характерні сліди від вибуху. По даному факту в поліції розпочали кримінальне провадження за статтями незаконне поводження зі зброєю, вибуховими речовинами та умисне знищення або пошкодження майна. На місці події зараз працює слідча оперативна група, вибухотехніки, кінологи. Відпрацьовуються різні версії. Можу зазначити, що постраждалих руйнувань та пожежі не було. Маркет було відкрито на початку року. Сума збитків нині встановлюється. На замовлення німецької компанії «Гросман» сумські машинобудівники виготовили два блоки регенерації гліколю за вишки у 4 поверхи. Вражає і вага велетнів – понад 100 тонн кожен. Нині на підприємстві триває підготовка до відвантаження. Техніка, яку виготовило сумське НВО, обіцяє стати справжньою окрасою майбутньої установки осушення газу, для якої заводчани напередодні вже поставили цілу низку технологічно складного обладнання. Ці зразки техніки по-справжньому монументальні. Створюють їх у цеху під номером 4. Блоки регенерації гліколю тут вже виготовляли, але такі масштабні – вперше. Для того, щоб після контрольного складання доставити велетнів на об'єкт, їх розділили на модулі. Дана відгрузка, наше підприємство завершує поставку комплексної установки осушки газу для нашого європейського партнера – інженерного бюро «Гросман». На підприємстві готова до відгрузки установка регенерації гліколя, і вместе з нею буде відгружатися ще блок насоса регенерованого гліколя. І це повністю замикає цю цепочку технології осушки газу місцерождення. Блоки регенерації, виготовлені на замовлення німецького партнера, є не лише одним із найбільших у продуктовій лінійці сумських машинобудівників, але й надскладними технологічно. Були учтені оптимальні і ефективні рішення і розробки в даній області. Блок регенерації гліколя є ключовою єдиницею обладнання системи установки осушки газу. Даний блок забезпечує отримання концентрації гліколя до 99,5% в широкому діапазоні змінення производительності. До виконання грандіозного виробничого завдання було залучено всі цехові бригади. Спільна титанічна праця і ось результат. Висота цього блока до 20 метрів, ну і общий вес в зборі – 106 тонн. Кожен із ярусів має свої особливості в виготовленні, складності. Буферна ємкость в своїй конструкції має U-образний теплообмінник, який сам по себе весом более 25 тонн. І на самому верхньому этаже колона регенерації. Здесь особливість – повищені требування к точності зборки і зготовлення. Нині сумські машинобудівники збирають обидва комплекси в дорогу. Майже 20 залізничних платформ стільки планують задіяти для транспортування. Для сумського НВО це не перша співпраця з німцями. Протягом минулого року підприємство вже реалізувало низку замовлень для свого нового європейського партнера. Анна Світлична, Руслан Павлов, Сергій Метенко, АТВ.
Вже завтра за календарем має прийти весна. Проте зустріти її доведеться з морозами, хуртовинами та снігопадом. Аби уникнути негативних наслідків, рятувальники просять дотримуватися правил безпеки. Синоптики ж прогнозують – до Міжнародного жіночого дня нарешті потеплішає. Сувора зима зі снігопадом, хуртовинами та стійкими морозами утримується на Сумщині останні кілька днів. 28 лютого, в останній день зими, температура по області знизилась до 15 градусів. І хоч завтра перший день весни, вона, говорять синоптики, буде календарною. 1 березня південний циклон принесе чергове ускладнення погодних умов. Вночі та в день завтра ми очікуємо сильний сніг, місцями дуже сильний, сильну хуртовину. На дорогах снігові замети і ожеледицю. Також ми очікуємо посилення східного вітру до 17-22 метрів за секунду. Температура повітря становитиме вночі від 10 до 15 морозу, а в день підвищиться десь до 50 градусів морозу. Через снігові замети на маршрути не виходять деякі міжміські автобуси. На Тростянеччині заручницею негоди стала карета швидкої. За останню добу на дорогах Сумщини застрягли кілька легкових автомобілів. Їх довелось визволяти рятувальникам. В Білопільському районі на автошляху поблизу села Ганів-Каворівська через сніговий замет зупинив свій рух легковий автомобіль, в якому перебувало троє людей. Для надання допомоги населенню, подолавши відстань в 3,5 кілометри, з селища міського типу Лянівка прибули бійці місцевого пожежного поста. Фахівці відбуксували автомобіль на безпечну ділянку місцевості, після чого легковик продовжив свій рух. Наслідки сніжної погоди на собі відчувають не лише мешканці сіл, а й жителі обласного центру. Сумчани говорять, через погіршення погодних умов пересуватись містом стало складніше. Ледь не на кожній зупинці можна побачити кучугури, пробратись через які не лише важко, а й небезпечно. Та не дай Бог обходити. По скажімо, важкому віці і скільки він з переломами людей ходить. А городські власті нічого не роблять. От я вийшла з тролейбуса, чуть ногу не підвернула. Далі що? Якраз там, де треба виходити або заходити до транспорту, є великі такі снігові брили, і це досить незручно. І я вважаю, що такого не повинно бути. Не дуже неудобно. Є дороги почищені, є ні, звісно. Тяжеловато, звісно, коляску тащити з дитином. Незручно, нічого не подобається, дуже холодно. Не хочеться виходити на вулицю, тому що дуже-дуже холодно, дуже метет, багато сугробів, скользко. Возле остановок сніг неправильно, треба убирати, це опасно. Маршрутки їдуть, вже вважай, там, де люди стоять, це неправильно. Розділительні полоси, не видно нічого. Їхати на машині, пересік дві сплошних штраф. Платить людині, яка платить налоги, все платить, не должно. Цим повинно займатися городські власті. Небезпечно, звісно. Ну, я дивлюсь, що стараються десь тут. Де розчистили, воно ж сніг внезапно випав. Тротуари дійсно розчищають. У Сумах для цього задіяні 277 працівників комунальних служб. Ну, а це ми чистимо з 3 годин ночі. І ще чистить скільки. Ну, ви знаєте, я як незручності не відчула. Все добре. Все добре. Тролейбуси ходять, я приїхала, маршрутки ходять, доїхала на роботу, їду з роботи, все нормально. Ну, розчищають, все в порядку, розчищають. У нас дворник Харківська 44 взагалі шикарний, жалуватися не можу. Всіда виходжу на роботу, вже під'їзди прочищені. Я не така категорична, що ой, не чистять, ой, холодно, ой, намило. Ну, це ж погода, нехай буде. Наступний циклон, який принесе посилені снігопади, прийде 3 березня. Тоді сніговий покрив на Сумщині сягатиме півметрової висоти. До 8 березня в нас будуть спостерігатися коливання температури, і вони будуть десь в межах вночі, як я вже казав, десь 10-15 морозу, в день від 5 до 10 морозу. Тобто буде холодна зимова погода. І тільки після 8 березня ми очікуємо, що температури повітря у нас в день становитимуть десь від 0 до 2 градусів тепла, тобто температура підвищиться, почнеться відлига. От опади будуть вже після 8 березня переважно у вигляді дощу, тобто почнеться інтенсивне снігатанення. От, ну, можна говорити, що прийде весна. Поки триває справжня зима, рятувальники закликають жителів області дотримуватись правил безпеки, а водіям радять без нагальної потреби не виїздити на далекі відстані. Це той випадок, коли жіночого дня, який принесе тепло, чекатимуть і чоловіки. Тоня Борзеленко, Сергій Метенко, АТВ. На цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua.
Далі для вас прогноз погоди. Залишайтеся з АТВ.